кінці заберемо, в кінці заберемо. Спускайтеся, давайте. Заберемо, це похуй, блядь. Вот стоїть танк. Тишка, давай. Тільки що під'їхав. Чекаю дозволу на пуск. Вот прийдіть тільки. Братішка, давай, блядь. Пуск дозволено, пуск! Пізда, екіпажу нахуй. Давай, братішка, блядь. Чуть лише. Є. Бум, нахуй. Ой, красавчик. Є, блядь, сука. Ой, ти молодець, знаєш, я цьому, блядь.